Unit 2 – Look Back. У цьому відео ми з вами розглянемо повністю дві сторінки. Справа 20-21 на сторінці 24 та вправо 22-23-24 на сторінці 25. Повторення другої теми. І так, почнемо з 20-ї вправи. Fill in the blanks with the names of jobs. Заповніть пропуски з назвами робіт. Ми таке завдання робили з вами вже за нашим підручником. Посилання, до речі, на підручники буду залишати в кожному відео, під кожним відео, тому, будь ласка, переходьте на добірку відеоуроків, аби ще раз проглянути відповідно правильну сторіночку вашого підручника. One. A gardener grows plants. Садівник вирощує рослини. Two. A postman brings letters. Поштар приносить листи. Three. A vet helps sick animals. Ветеринар допомагає хворим тваринам. Four. A policeman catches burglars. Полісмен хапає крадіїв. A musician plays a musical instrument. Музикант грає на музичному інструменті. A chef makes food. Кухар готує їжу. An astronaut flies into space. Астронавт літає в космос. A shop assistant sells things in the shop. Продавчиня або продавець продає речі в магазині. 9. An actor acts in film. Актор грає у фільмах. Ну, я додала N тут. Артикль до артикля E літеру N зробила, так? Тому що actor or actress починається у будь-якому разі з голосної літери. Поставте відео на паузу. Activity 21. Write sentences as in the example. Напишіть речення за прикладом. Use the present continuous. Використовуйте present continuous. Я речення не переписувала, а одразу утворювала форму present continuous теперішнього тривалого часу прямо у наших patterns. І так, a doctor talked to a patient. A doctor is talking to a patient now. Лікар зараз розмовляє з пацієнтом. Two. A mechanic is repairing a car. Механік ладнає, чинить машину. Замість кисної рисочки ставлю допоміжне дієслово is і до головного дієслова додаю закінчення ing. Three. A cook is cooking in a restaurant. Кухар готує в ресторані. Four. A shop assistant is selling fruit. Продавець продає фрукти. Five. A driver is driving a taxi. В даному випадку літера «і» скорочується у нас. An architect is drawing plans for houses. Архітектор малює плани для будинків. 7. A hairdresser is cutting woman's hair. Cutting – літера «ті» подвоюється. Перукар робить зачіску, так, жінці? Стриже волосся. A teacher is giving lessons. В даному випадку також буква «і» скорочується. Натомість неї у нас закінчення «ing». Вчитель дає уроки. Поставте відео на паузу і запишіть повністю усі ці речення. Of course, it takes some time. Звичайно, що це займе якийсь час у вас. Activity 22, page 25. Write the verbs in brackets in the present simple or the present continuous. Нам треба розкрити у цьому тексті про міс Сміт дієслова і поставити їх у правильну форму. Відповідно, present simple або present continuous. І так, present simple – це регулярна дія. Present continuous – це дія, яка відбувається саме зараз, в момент нашого мовлення. Miss Smith works as a teacher. Miss Smith – вчитель. She loves her job. Вона любить свою роботу. She always gets up at 7 o'clock in the morning. Вона завжди прокидається о 7 годині ранку. She has 6 lessons every day. У неї 6 уроків щодня. After the lessons, Miss Smith usually does shopping and goes home to make dinner. Після уроків вчитель Miss Smith зазвичай виконує, робить покупки і йде додому готувати вечерю. Ну, їй дуже пощастило, що в неї після роботи немає роботи. Miss Smith isn't working now. На даний момент Miss Smith не працює.
Так, at the moment she is packing a bag. Вона зараз складає свою сумку. She is looking for a phone to call a taxi. Вона шукає телефон, аби подзвонити в таксі. She always forgets where it is. Вона завжди забуває, де він знаходиться. Телефон мається на увазі. Ну, така забудькувата міс Сміт. Поставте відео на паузу. Activity 23-24. Fill in the blanks. Треба до наших пропусків підставити слова. Hello, my name's Max and I am 11. Привіт, мене звати Макс, мені 11. This is my family, my parents and the baby sister. Це моя родина, мої батьки і моя маленька сестричка. Немовля. Her name's Marta. Її звати Марта. We are from Ukraine. Ми з України. This is my mother and father. Це мої тато і мама. Their names are Олена and Дмитро. Їх імена Олена і Дмитро. Very good. And the last activity, 24, write answers. Напишіть відповідь. Is your family big? Чи ваша родина велика? Я написала no, it isn't. Якщо у вас велика родина, то ви пишіть yes, it is. Who are the members of your family? Хто члени вашої родини? The members of my family are mom, dad and I. Або можна написати mom, dad and me. Так, краще. Угу. Якщо у вас ще є якісь родичі, так, які живуть з вами, так, в одній родині, то можете дописати sister, brother, yes. Окей. Okay. Good. На цьому огляд уроку Look Back, останнього заняття нашої другої теми, завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал English for Kids Online, вподобайку свою під цим відео, зберігайте цю добірку відеоуроків, адже вона буде доповнюватися. До зустрічі на третій темі. Unit 3. Почнемо наступного разу, як завжди, з Kids Online. Goodbye, good luck, на все добре.